Привіт, Сашко. Розкажи, будь ласка, про себе та свою команду. Чим займаєшся, як давно в компанії? Привіт, мене звати Олександр Поліщук, я інфлюенсер-маркетолог Hiwi. На цій позиції я працюю вже більше 2 років. Загалом команда маркетингу займається залученням нової аудиторії в продукт. Ми робимо все для того, аби показати якомога більше аудиторії, на що ми здатні, для того, аби зацікавити людей, і для того, аби вони потім користувалися нашим додатком і людей в ком'юніті стало більше. Що для тебе факап? Це певний такий, не знаю, місмеч очікувань реальності, коли щось пішло не по плану, не знаю, типу, в мене доволі доволі різною буває робота, і насправді в кожній з цих сфер, в кожному з аспектів це щось різне завжди, але факап трапляється, на жаль. Поділись особистим або командним факапом, який був у тебе в Appflame. Ми якось захотіли зробити стрім в додатку. Це мав бути передоворічний якийсь різдвяний прямий ефір, де ведучим був би інфлюенсер, якийсь контент-креатор, якась прикольна людина в кадрі. Користувачі відповідали б на його запитання і отримували призи за правильні відповіді. Ми почали підготовку до цього стріма десь за місяць. Я почав перемовини з різними інфлюенсерами, ми знайшли потім свого ведучого, і все було вже ніби класно, ми були на фінішній прямій перемовини. Потім ми зрозуміли, що він з Гаваїв, у нас різниця 11 годин, з ним зручно комунікувати, плюс він зовсім не про різдвяний вайб. Він засмаглий, він сидить в майці, навколо там, не знаю, море, пляж і всяке таке, і це зовсім не сходиться з тим, що люди очікують в Різдво побачити. І ми ухвалили рішення з ним не працювати, ми в максимально короткі терміни намагалися знайти іншого, і нам це вдалося, але через оцю стислість в термінах не вийшло реалізувати сам стрім так, як ми хотіли, тому що там на початку ми хотіли, аби всі ці подарунки, які вручає наш ведучий, щоб вони приїхали до нього додому, щоб він їх в кадрі показував, розгортав. Ну там в рандомному порядку вони присвоювалися різним цим переможцям. І ми розуміємо, що це ж не Україна, де доставка типу, за 3 дні, і ну, де все так іде. Якщо замовити на Амазоні, воно дуже довго там йому дійде, це передноворічний час. І все так супер довго, і ми зрозуміли, що ми не встигаємо, тому ми викрутились. Наш новий ведучий, він був в Лондоні. Ми поміняли трошки механіку, зробили так, аби подарунки не були з ним в кімнаті, а вони були якби надруковані на картках. І переможець має обрати певну картку, там просто яку він бачить. Ведучий при ньому цю картку дістає і там бачить, що ну який подарунок власне подарувати. І ми знайшли просто друкарню в Лондоні, організували там друки доставку і викрутились таким чином. Все пройшло класно, всі задоволені. Ми показали хороший результат цим стрімом. Багато людей його подивилося, і це було цікаво і дуже так захоплююче для аудиторії. Але стрімів таких в стислі строки ми більше не робимо. Чому з цього навчилися? Навчилися бути більш гнучкими, адаптивними. Ми зрозуміли, що варто, можливо, трохи менше бути впертими в тому, аби наслідувати якийсь початковий формат. Можливо, якщо умови змінюються, можливо, ми зможемо передивитись, як ми можемо зробити трохи не так, але все одно там закомплітити якусь мету вчасно. І так, аби це не сильно впливало на результат. Типу, просто бути менш впертим і більш гнучким. Які емоції та внутрішні відчуття викликають такі факапи? І що порадиш іншому? В моменті це викликає стрес. Тому що коли твоя робота, коли від твоєї роботи залежить багато людей, і їхні показники, і всі чекають від тебе результату, а ти не спроможний його показати в якийсь термін, це демотивує, ти стресуєш, плюс іще моя робота, вона пов'язана з комунікацією з іншими людьми, типу з перемовинами з інфлюенсером, там це якісь комерційні перемовини, інші, ти про щось просиш, тобі показують, як буде, тобі не подобається, ти його міняєш знову, це справа, це багато про смак, про вподобання, про якісь суб'єктивні речі. І от коли трапляються якісь накладки, це дуже може вибити трохи ґрунт з-під ніг, якщо це щось велике. Але, не знаю, типу, мені здається, з часом просто звикаєш і ставишся до всього як до роботи, до процесу, на який ти не завжди можеш вплинути. Хоча, звісно,
такий risk assessment варто пророблювати заздалегідь. Чи можна сказати, що твоя порада звучить як ставитись легше? Інколи так. Інколи ставитись легше, справді. Трамвай поїхав, нічого не буде.